мощі святих апостолів привезли до Івано-Франківська дух і прах Андрія Первозваного, Марка і Матфея, тимчасово оселився у храмі Різдва Христового. Віряни вітали прибуття мощей у день Благовіщення. На Прикарпаття святині прибули із благословіння предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України. Люди, звертаючись до святих апостолів, також кожен по потребі просить все те, що потрібно для нього, для душі, для життя. Святий апостол Андрій Первозваний – це один із перших, який був, можна сказати, в нашому краї, який сказав, що коли прибув Дніпром, він був на Київських пагорбах, він сказав, що тут усе є благодать. Аби прихилитися до священних мощей, віряни навідуються з усього Прикарпаття. Вони мають чудодійну силу, зізнаються люди. І так просять в апостолів заступництва і життєвої благодаті. Я очікую Божої помочі, прощення гріхів і спасіння від всього злого, від печаті Антихриста, його злих діянь. Щоб була сім'я здорова, були діти, онуки здорові. І щоб взагалі було все добре в сім'ї. Здоров'я хочу собі, своїм рідним, близьким, друзям і покращого життя. Прикластися до великих святинь усі бажаючі матимуть змогу упродовж тижня. Потім їх перевезуть до Калуша. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.